Привітулі, мої кицюнечки-кицюни. Ми з Ямухою в поліклініку їдемо очередний раз аналізи забрати. І сьогодні нам доктор должен буде сказати дату операції. Зодзвонитися з основним офісом і назначить дату операції. Ми тут їдемо, слухаємо новості по радіо. Просто без содрогання невозможно слухати те, що відбувається у нас. Опять ночью були обстріли, опять ракетні удари. Все не прекращається ні на минуту, ні на секунду. Уничтожаються, просто уничтожаються наші города, наші люди. Просто ужас. Там стань. Стоянки, міста зайняті у нас. Я зараз вернусь, якщо воно вже. Так що от такі є пірогульки, кітюні. Хочу сказати вам спасибо. Спасибо за підтримку. Спасибо за ваші коментарі. Те, які не вірять, те, які не согласні, я вже говорила. Це ваше мнение. Ви, як не странно, маєте право на нього. Но якщо вам моя правда не до вподоби і ви не вірите мені, ви самі знаєте, що робити. Хотілося б дуже, звісно, щоб ви повірили і щоб ви з состраданням віднеслись до ужасних речей, які відбуваються в нашій країні. До війни, яка відбувається в нашій країні. І поняли, наконец, що це все не брехня, що це все правда. Ой, ладненько, ми виходимо поки, зараз я вам попозже включусь, розкажу, що к чому і по чому. Давайте, до включення. Сидимо одні-одинюшеньки, нікого нема. Ждемо доктора. Зараз повинна прийти. У мене от це після очков постійно остаються отакі от сліди тут. Причому вони почему-то чорні, хоча очки не чорні, красні і, ну, чисті. Чого тут таке чорненьке остається? От, я часто і густо бачу на відео, знімаю себе, а потім вже дивлюся, у мене прямо на носу отакі чорні тут отмітини от очков. Ну що, Зямуха, ти боїшся? Всім привіт, папі, здравствуй, чого я буду? Нормально? Операцію, ти боїшся? Ні. Він просто вже ж один раз проходив цю процедуру. Ну, ти ж говорив, що коли роблять укол обезболюючий, роблять прямо под глаз. Чи в глаз, куди? Сюди, в цю сторону. От, под глаз. То каже, що болючий укол. Ну, треба буде потерпіти, що ж ти зробиш. Зато потім не буде нічого больно. Так вони ж два рази робили мені. Ну, так, да, тому що операція длилась не по не за планованому часі. Була вона... Давление. В общем, что-то пошло не так. Давление дуже підскочило, і дуже довго він там ковырявся в глазу, і операція обычно така длиться максимум 15 минут, максимум. Йому робили 45 хвилин. Вот, що даже два рази пришлось обезболювати. Так що надіємося, що на цей раз все буде по плану. Все буде гуд. Нам уже сказали, що надо 8 годин уже бути на місці. Так що пожелайте нам удачі. Удачі вам. Так? Да? Все буде добре. Так, все буде добре. Ми вже вдома. З поліклініки успіли на обід, прийшли додому, пообідали в столовій. Нам, кстати, сьогодні вкусний такий обід давали. Був гороховий супчик, між прочим, дуже навіть зачетненький такий. Тому що ті два рази, коли був гороховий, мені не понравився. А це був вкусненький. Була картошечка, запечена в духовці з чесничком. Така вкусняшка. Котлетка і салатик з капусточки. Чайок. Печенюшку вже нам... Наверное, тиждень точно перестали давати печенюшку. Видать, закончились запасики у них.
Ну що, ми купили вафлі Артек до чая, у нас є, і галеточку купили. Вот это вот мрія. Ой, мрія, Марія називається печенюшка. Так, значить, що по поводу операції? Операцію нам назначили. Коли, що, де і як, я поки вам не буду розказувати. Знаєте, щоб, як говориться, не наврочить. Уже коли зробимо, потім уже все розкажу, отчитаюся. Якщо вам, звісно, це інтересно. Може, вам це і не інтересно, а я тут, так сказати, стараюсь, розказую. От. Ви напишіть мені, розказувати вам це про це чи ні. Освіщать вам це новосну ленту такими событиями чи ні. Коротше говоря, так, що іще? Завтра у мене, з самого утра я йду до поліхмахтера. Нашла дівчинку, яка согласилась мені постригти конці, тому що я вже 3 роки не стриглась. 3 роки! Ну вони у мене в ідеальному состоянні, кіцюньки, не повірите. Я ж постійно пользуюсь от этим маслом для волос. Забула, кстати, з собою його взяти, тому що, ну знаєте, як, все ж не упомниш, що брати. Ну я тут знайшла магазинчик і купила собі невеличку таку бутилочку. А де воно, кстати, ма? Де я його діла? А, воно стоїть там. От. Обичне масло от Гарнієр масло для волос. По-моєму, воно от Гарнієр. А ну-ка, зараз. Трохи брехонула кіцюні. От Лореаль, во! Нашла. Бачите, отаке от маслічко. Так що вже я, вон дивіться, скільки использувала, тому що, естественно, вже голову скільки раз мила. А мені на волоси треба багато. Я один раз на одну половину, потім три этих ділаю на другу половину, розділяю так пополам. От, і щоб удобно було смазувати. Я починаю от з цієї пори, з цієї длини смазувати до кінця волос. Тому багато йде у мене дуже. Ну нічого, зато воно того варте. Я ж говорю, 3 роки не стриглась і конце в ідеальному состоянні. Звісно, треба постригти все одно, тому що освіжить, все таке. Ну, коротше говоря. Так, це раз, стрижка у мене буде і, звісно, покраска волос. Самі бачите, що тут я по-хитрому воно забризгала. Де саме видніше? От цим пшикалкою цією. Очень удобная вещь, очень. Тінь-дюнь. Вот. А тут, конечно, уже видно, что не крашено. Довго не крашено. 2 месяца уже даже больше. Даже больше, по-моему. Ну, не важно. Самой мені в цих условиях тяжело буде покрасить. Можна, возможно, но тяжело. Плюс потом змивать. В душе може бути зайнято. Може бути використана вся гаряча вода. Мені не зумію я помити. Якщо гріть воду тут, в цих условиях, в тазики мить голову, самі теж розумієте, що не з длинними волосами це дуже складно. Тим більше від краски відмитися. Це ж треба скільки води для того, щоб вони змились, потім помить голову, опять його змить, прополоскати. Потім опять намазати кондиціонером, опять змить. Ну, коротше. То все-таки я вирішила, що мені удобніше буде сходити в поліхмахтерську. Дівочку звати, таке красиве ім'я, кізюньки, вообще. Роксолана, представляєте ім'я? Роксолана, Роксолана, Роксоланушка. Так що завтра у мене маленькі женські радості. Піду в салон красоти, буду фарбувати свої волосячко своє. Ось такі у нас события сьогодні. Нічого особливого, все як завжди, життя йде своїм чередом. Очень надіюсь, що ми скоро зможемо вернутися додому, і що буде куди вернутися, тому що у багатьох людей, к сожалению, вже немає куди возвращатися, і це дуже печально. Ну, будемо надіятися на лучше, кіцюнічки. Все тоді, давайте. Цілую, люблю по-прежньому ваш Целіон, і, звісно ж, все буде добре.